Споживач завжди правий, однак це право ще потрібно відстояти. Про це запевняють у головному управлінні Держпродспоживслужби області. Тут кажуть, найбільше люди скаржаться на те, що виробник чи продавець не виконує гарантійні зобов'язання, або ж низька якість продуктів харчування. Також часто звертаються через неналежне надання комунальних послуг. Однак наразі цим питанням займається інший державний орган. Що стосується житлово-комунальних послуг, управління захисту прав споживачів зараз законодавець обмежив розгляд заяв в цій частині, тому що створена така служба, як НКРКП, яка якраз уповноважена урядом захищати права споживачів в галузях транспортування газу, там надання послуг з газопостачання, електропостачання і комунальні послуги. Одним з важливих кроків управління за минулий рік стало створення районних центрів захисту прав споживачів. Завдяки цьому кількість звернень громадян помітно зросла, адже людям більше не доводиться їхати в обласний центр. Крім того, за підсумками 2018 року близько 50% заяв задовільняються силами цих структурних підрозділів. Водночас налагоджується співпраця з ОТГ. Їх навчають надавати первинні консультації та проводять різноманітні тренінги. Організували такі навчання по санітарно-епідемічному блоку, які дуже хвилюють місцеве населення, по питаннях епізотичної ситуації, фітобезпеки, тарифоутворення, ціноутворення, якраз те, що входить у наші повноваження. У Держпродспоживслужбі запевняють, і надалі працюватимуть у цьому напрямку. Окрім тренінгів, в ОТГ будуть безкоштовно розповсюджувати посібники з порадами, як правильно відстоювати свої права споживача. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.